Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь новини, у студії працює Марія Котенко. У Тернополі на перехресті вулиць Руська-Замкова 27-річний водій не впорався з керуванням, розповів новинам оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. За його словами, ДТП сталося близько 21-ї години. Автівка вилетіла на тротуар біля пішохідного переходу. Водій від госпіталізації відмовився, пасажир, який перебував в автівці під час ДТП, зник з місця пригоди. Обставини ДТП з'ясовує поліція, розповів Василь Трач. Акція «Повір у себе, прекрасне в твоїх руках» розпочнеться о 15:30 в Тернопільському обласному театрі актора і ляльки. Це захід для сімей, які виховують дітей, в тому числі дітей з інвалідністю. Під час акції відбудуться майстер-класи, ігри з аніматором, виставка творчих робіт, фотовиставка та лялькова вистава «Сестриця Оленка та братик Івасик». Організовують захід працівники управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту Тернопільської міськради та Тернопільського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, повідомила його директорка Тетяна Горбоніс. Майстер-класи у нас будуть по виготовленню новорічно-різдвяних прикрас. Будуть дітки виготовляти такі маленькі сніговички, сніговички-закладочки такі. Крім того, вони зможуть оформити лист до Святого Миколая, який вони будуть писати. Оформити вони зможуть, бачите, ось такими ангеликами, які власноруч зроблять. Писати, це такі заготовки ми вже для них підготували. Ангелики вони самі будуть робити. І ще ось таких подібних, таких гарних миколайчиків. А це Тетяна Горбоніс показує фотозону, яку готують для учасників акції. До її виготовлення долучаються самі ж діти, які прийдуть на захід. Тетяна Горбоніс розповідає, що на проведення акції з міського бюджету Тернополя виділили 7 тисяч гривень. За її словами, майстер-класи проводитимуть соціальні працівники. Директор Тернопільського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та волонтери, студенти Тернопільського педуніверситету. Працівники центру соціальних служб очікують, що у заході, як і щороку, участь візьмуть близько 200 дітей. Захід відбувається 10-й рік поспіль. Акцію проведуть до Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначають 3 грудня з 1992 року. О 14:30 нагороджуватимуть переможці відкритого чемпіонату Тернополя зі спортивної гімнастики серед дівчат. Він розпочався учора у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Участь у ньому беруть команди з Червонограда, Львова, Хмельницького, Одеси, повідомила головний суддя цих змагань Ірина Гейна. Загалом це 72 спортсмени 2012 року народження і старші. Серед них 35 тернополян. Як змагалися на відкритті – дивіться далі. Відкрили чемпіонат о 14-й годині. Першого дня змагається 9 команд у багатоборстві. Виконують почергово гімнастичні вправи на 4 приладах. Брусі, колоді, вільні вправи і опорний стрибок. Сьогодні працюють діти від 3-го дорослого до майстрів спорту. Вони роблять програму, яка затверджена Міжнародною федерацією гімнастики ФІШ і Федерацією гімнастики України. Перша вправа на брусі. Її виконує 9-річна Каріна Комаренець. Вона виконала вправу на 10,3 балів з 14. Для мене було складно, але я зробила невідмінно. 8-річна Аліна Середа з Одеси каже, що гімнастикою займається 2 роки. Для неї це друге змагання. Дівчина виконує вільну вправу. За це вона отримала 11,5 балів. Я робила ранат-фляк і переворот на 1 на 2. Для мене було важче робити під музику. Я дуже уважно слухала музику і попадала. Це опорний стрибок. Кожний учасник має 2 спроби по 1 стрибку.
каже суддя змагань Ніна Струкова. Кожен стрибок має вже свою певну базову оцінку. І ми оцінюємо фазу польоту до коня, на коні, після коня та приземлення. За це йдуть збавки. Один суддя оцінює збавки, другий вираховує базу. Тоді база додається до збавок, збавки рахуються з 10 балів, і ми отримуємо оцінку. Вправу на колоді виконують також на оцінку. Кожний учасник має виконати 6-8 елементів. Восьмирічна Вероніка Чорна отримує за цю вправу 11,3 бала. Найскладніше мені було робити сальто, бо я не завжди в мене воно виходить від перешку робити. Змагання сьогодні тривали до 17-ї години, завтра розпочнуться о 9-й. Завтра змагаються другий дорослий, перший дорослий, кандидати і майстри спорту. Третій розряд в нас виступає один день. Виконують ті саму програму на всіх приладах гімнастичного багатоборства. Тобто це опорний стрибок, бруси, колода і вільні вправи. По сумі балі двох днів будуть нагороджуватись діти. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це всі новини випуску. Наступний дивіться уже о 8:30.